кумедний випадок стався з поліцейським в американському місті Кларксвілл. Детектив Холл піддався нападу агресивного гусака на одній з вулиць міста. Тварина вирішила, що це людське вторгнення на його землі і давай захищати свою місцевість. Поліцейський відбивався як міг і йому ледве вдалося втекти. Називається «Допоміг». Небайдужий пішохід, побачивши неправильне направлення світлофора, вирішив його розвернути палицею, яка була поруч. Але не вдалося. Конструкція впала на проїжджу частину. Напевне, та палиця підтримувала кольорового. Відео милоти. У інтернеті популярності набирає ролик, в якому 9 каченят намагаються застрибнути на поріг. З декількох спроб їм все ж вдається це зробити. Можна тільки повчитися у малечі такій цілеспрямованості. Запальний танок продемонстрували ці 8 чарівних дівчат. Учениці однієї зі шкіл танців Ірландії зняли показове відео, як треба виконувати їх традиційний степ. Все чітко та синхронно. І тільки подивишся на їх ноги, то аж хочеться підловити цей ритм і стати в ряд разом з ними. Для заряду енергією подивіться це відео. На ньому видно, як декілька козенят просто не можуть всидіти і навіть встояти на місці. Тільки бігають і стрибають. Навіть стає цікаво, що їм дають таке їсти, після чого вони такі рухливі.